Тоді по люстрації. По люстрації так. Але як? Але яким чином? Бачите, є різні способи. За деякими, скажімо так, варіантами навіть ви не маєте права брати участь. Ну, хоча порівняти, наприклад, вас, колишнього депутата, і там, не знаю, Олега Калашнікова з партії регіонів. Кожне суспільство має визначитися само з тим механізмом люстрації, продискутувавши. Залежить, очевидно, це від, так би мовити, обсягу загроз, які існують, від ураженості цього суспільства тоталітарною ідеологією, людьми, які працюють на інші держави і так далі, і так далі. От треба оцінити і після того вибирати. Кожна держава вибирала свій рецепт люстрації. Грузини – свій, поляки – свій, чехи – свій, держава Прибалтики – свій рецепт. Очевидно, такий рецепт маємо і ми вибрати. Я вважаю, що ми повинні просто зробити наступним чином. Якщо ти працюєш поза державним управлінням, твоя справа. Якщо ти претендуєш на державне управління, чи хочеш, щоб тебе вибрали в якийсь представницький орган, ти маєш задекларувати, співпрацював ти з спецслужбами іноземних держав, в тому числі КГБ, чи ти був функціонером комуністичної партії, яка призвела нас до величезних втрат у минулому столітті. А далі виборна посада – це означає, хай люди знають і тебе вибирають. Оберуть – це їхня воля. Що стосується у виконавчій сфері, ти автоматично не маєш права займати посади на певний час. Певний час. Добре, дякую. Наостанок і тоді, даруйте, в нас не повториться так, як от сталося з нашою армією. Коли міністром оборони ставили взагалі людину не громадянина України, коли замість реформи воєнної і зміцнення армії, модернізації армії, її просто зруйнували. Свідомо, очевидно, це зробили на догоду російському агресору. Ті, хто там, очевидно, працює в спецслужбах і так далі. Наші патріоти, працівники спецслужб були викинені з своєї роботи. І зараз не ставити питання про люстрацію, то це злочин. Залишати на посадах тих, хто свідомо, на догоду іншій державі, руйнував нашу воєнну організацію і оборону загалом.